Доброго дня. Я сама архітектор. Займалася теорією опорядження, архітектури, дизайну. А на пенсії я зайнялася процесуальною фізикою. Ну, наука – це дуже заумно, тому я показую ці закономірності природні в картинах. Для того, щоб люди навіть підсвідомо їх усвоювали. Навчаю монотіпі, цій техніці. Мене навчили, я навчаю. Як воно працює, як взагалі це робиться, що виходить, як його довести до стану мистецького твору. Техніці монотіпії мене навчив колега-архітектор з Великого Березного Ігор Станицький. Спочатку, коли я побачила ці картини, я була вражена. І не малювати в цьому напрямку я не могла. Урок був примітивний, Ігор дуже швидко в'їхав, і тому майже півроку в мене нічого не виходило. Тяп-ляп, і все. І аж поки я навчилася підбирати кольори, як стискати ці папірці, як їх розривати, щоб добиватися тектоніки, і схожості на реальний пейзаж, де небо, де земля у картиночки. З того часу, це я вже 34 роки малюю і не можу відірватися від цієї техніки. Чому? Тому що фактично я хочу помандрувати в горах. Сьогодні я собі таке замріяла. То я підбираю фарби, де небо, де земля, які будуть пейзажі, які кольори. І в мене ці пензлики. Вже як клавіші на піаніно. Вже вони в фарбі, я знаю, де яка лежить, тому що малювати треба швидко. Ось такою швидкістю. І щоб все моментально було намальовано, все мокре. І другим папірцем теж крейдяним накривається, стискається і ковзається. Треба відпрацювати оце відчуття, коли фарба починає схоплюватись. За якусь долю секунди до схоплення треба починати зривати цей папірець і витанцьовувати. І там, де ми бралися, піднімали, це буде небо, а внизу буде земля. Але тут мене не влаштовує дуже високо гори. Я хочу, щоб вони нижче були, щоб було більше неба. Тепер я небо більше малюю, менше землі і знову. І таким чином я мандрую. Я хочу, щоб річка протікала. Хочу, щоб побачити великий склон. Тут я квіти намалюю на цьому склоні. І таким чином, ну, техніка брудна. Стіл застелений плівкою, газети, на полу газети, все чисто, все прибрано, все повинно навколо бути ідеально. І кожен раз, два і кинула. І кинула ми ці малюнки, вони висихають, ніде фарби нам. Робочий халат, перчатки. І треба так, щоб і наїлася людина, і напилася. Тому що і 12 годин просидіти промалювати. Чому? Тому що пам'ятають руки, це пам'ять вазомоторика працює. Як ви пішли, зробили перерву, ви вже забули цю вазомоторику. А саме нюанси танцю пальців, нюанси поворотів, вони вирішують характер малюнка. Ну і тому в них з'являється, якщо ви захопитесь цим малюванням, у вас буде дуже багато робіт, вам буде з чого вибирати. Якісь дуже вдалі, нічого там підмальовувати не треба, дуже красиво. Якісь дуже асоціативні, і не кожна людина зразу скаже, що там намальовано. А третє, кожна людина ще й бачить своє. Тому справа автора довести ці акватіпи до такого вигляду, щоб вже були пізнані образи, щоб була там певна тема. Може, дерева не вистачить одного чи кількох квітів, може, там якихось мандрівників промалюєте, може,
великих людей до самого неба поставите, може, якусь символіку введете. Ну, це вже авторська справа. Ці картини дуже психологічні. Я на виставках завжди кажу людям, подивіться, що вам подобається за кольором і композицією. Неважливо, що намальовано. Саме ви повинні дивитися, і вам хочеться дивитися. Відчуття комфорту повинно бути. Якщо людині подобається все в синіх тонах, то значить в неї талант до природничих наук, до фізики, математики, програмування. Якщо це теплі кольори, це у людини установа життєва. Служити людям, нагодувати їх, побудувати, дати квартиру, одягти. А якщо яскраві червоні кольори, то це творча людина до архітектури, мистецтва, дизайну. Може, до театрального мистецтва. Фіолетовий колір – це колір гармонії. Його обирають музиканти і, як не дивно, юристи, правники. Тому що, мабуть, вони теж бажають гармонізувати суспільство. Зелені кольори обирають педагоги і психологи. Чорний колір, чорно-білий – це кольори політиків. Тому що тут резонанс з вольовими якостями людини виявляється. А так, взагалі, я мрію всі 200 картин привезти і показати подолянам саме всі свої досягнення. А поки що тут тільки фрагмент, немалесенький.